CFA Institute Research Challenge є глобальною ініціативою CFA Institute. Український етап конкурсу проводиться CFA Society Ukraine. CFA Research Challenge є унікальним міжнародним змаганням, в якому приймають участь студентські команди з майже 100 країн світу. В Україні конкурс CFA Institute Research Challenge проводиться вже 10 років поспіль. Студенти змагаються в майстерності аналізу по одній з провідних публічних компаній. Вимоги, прописані в CFA Institute Research Challenge, є максимально наближеними до реальної роботи аналітика ринку акцій. Тому для студентів це є можливість перевірити себе в конкурсі, який відтворює справжні умови роботи на ринку. В конкурсі щороку беруть участь десятки університетів зі всієї України. Переможці українського фіналу змагаються зі студентами 40 країн регіону ІМІЯ. Це країни Європи, Близького Сходу та Африки. Я брав участь в CFA Institute Research Challenge у 2014-2015 роках. Тоді наша команда перемогла в українському локальному фіналі. Ми прийшли до ІМІЯ Regional Final і там перемогли. І також були в топ-4 команд глобально. В умовах, коли українські університети, на жаль, лише інколи потрапляють до рейтингу топ-500 університетів світу, це дає можливість студентам з України продемонструвати, що часто їхні знання і навички є не гіршими, ніж студентів із топових рейтингових університетів світу. Через українські реалії на початку створення цього конкурсу в університетів були побоювання щодо об'єктивності журі, щодо самого конкурсу, коли вони бачать, що навіть члени журі не знають, які команди, яких університети вони презентують, що це все відбувається шифруванням, так як воно відбувається в інших там 60-70 країнах світу, де CFA Institute проводить цей конкурс, то зараз питання щодо об'єктивності взагалі не виникає. Тобто всі розуміють, що це світовий, дуже крутий, дуже престижний і дуже корисний для майбутнього цих студентів конкурс. Кожна студентська команда має свого ментора – інвестиційного професіонала, котрий протягом декількох місяців ділиться зі студентами своїм досвідом та дає практичні поради. Я намагаюся кожного року бути ментором однієї з команд. Радий поділитися, що команда останнього року, якої я був ментором, перемогла в українському фіналі та вийшла до IMEA Regional Final. Дуже позитивна і дружна атмосфера дають можливість познайомитися з майбутніми колегами, а також набути досвіду, який буде в нагоді для побудови успішної кар'єри. Для мене особисто, я вважаю, челендж був дуже корисним на етапі саме початку кар'єри, тому що в процесі ти спілкуєшся з багатьма професіоналами своєї справи, і це тобі дає можливість зрозуміти, які є варіанти для подальшого професійного розвитку. Також челендж допомагає заявити про себе як про активного студента. І також це, звичайно, діп-дайв у реальну бізнес-задачу, яка в подальшому допомагає у процесі роботи. Студентам-випускникам досить важко знайти роботу. Але наразі все більше роботодавців звертають увагу на інформацію щодо участі в CFA Research Challenge в резюме. В рамках челенджу вже багато років ми проводимо День кар'єри, де у студентів є шанс зустрітися з найкращими профільними компаніями, познайомитися з майбутніми колегами та пройти перші інтерв'ю. Зазвичай наші фіналісти отримують по декілька пропозицій по роботі вже відразу по закінченню конкурсу.